Стоп, стоп, стоп. Негде лечь спать. Вот засада. Солнце сейчас сядет. Встретил местного жителя, он говорит, вот домик есть. Одиннадцатый день. Продовжую рухатись хребтами високогір'я на Драгобрат. Це вже 11-й день велоподорожі. Вчора ледь знайшов місце для ночівлі. В горах небагато місць з рівною площадкою. Впереді, справа, там сарайчик. Я там хотів ночувати. Спасибо місцевому жителю і Богу за те, що направив мене в этот бунгало. На цій локації можна розбити кемпінг, а позаду мене дім, в якому ночував. Позначу це місце на карті. В тумані. Вижу ли я ці красоти? Я не знаю. Ладно, воно як є всі. Родник. Полбутлі осталось, переживав. Зараз наберу. На ту гору. Сьогодні треба проїхати усього 25 кілометрів та набрати висоти близько 800 метрів. Але дорога буде вкрай важкою, бо багато важких підйомів. Зараз рухаюсь до гори Темпа, потім на гори Велика Куртязка та Мала Куртязка, а далі вправо через гори Унгарязка, Троязка, Герешаска на Драгобрат. Люди ходят по склонах, собирают ягоды. Едут с большими мешками обратно. Слушай, я эту ягоду и пробовал вообще или нет? Купил килограмм ягод, яхана этой. Кажется, ягода яхана называется. Судя по всему, да. Это Темпа, 16.34, вот наверху будет. Тучи, ходим в тучах. Я думал, то туман-то нет, то тучи ходят. Поел ягод. Круто. Надо раньше озеро их не есть. Проміж нами та маршруту озеро Дагязка. Є бажання заночувати біля цього мальовничого озера. Але до нього щонайменше 10 кілометрів страждань і водночас насолоди від неймовірних українських гір. Оказується, внизу є там типа дорожка наверх, більш полога, якою можна їхати. Що я дізнався у цій подорожі, не обов'язково лізти на піки гір. Можна рухатись траверсом по схилу гори з меншим навантаженням, обходити таким чином важкі ділянки. Звісно, якщо такі додаткові тропи відомі. То на лошадях. Ну да, не знаю, що там менше уклон. Да, інтересно. По чуть-чуть, тук-тук-тук-тук. Так, судя по всему, мне раз, два, три, четыре и туда вот ухожу. Да. Ну, сейчас это я проеду уже быстрее. Уже таких мега страшных подъемов. Ну, если будет ради бога.
Куда ж, назад уже не пойдешь, только вперед. Всю велоподорож мені здавалось, що мене супроводжує один і той же птах. Гірська чорниця дуже згодилася. Дала мені необхідні мікроелементи. І це оказалось горна черніка. Чуть менше, ніж наша. Ну, та ж саме. Смачна і корисна ягода, яка зміцнює стінки сосудів. Така подорож значно покращує здоров'я людини. Надеюсь, что это последний подъем. Уже они не такие стали крутые. Египетская сила. Утонуть в этом болоте. Тут по-другому никак. Дедушка в лесу рассказывал про этот крест. Ну и правильно, как едешь вот так на били крыльницы, крест ты увидишь, то приедешь, крест стоит за креста. Это уже будет завтра. Я знаходжусь на горі Герешаска. У підніжжі гори озеро Дагяска, біля якого планував стати на кемпінг. Немножко видно его. Вон. Так, вот, в ложбинке туда. Можно было тропиночкой туда, чик. И на ночлег. Как вариант. Когда-нибудь я заночую, но не этот раз. Когда-нибудь я просто приеду и заночую. Этот раз я устал с ним. Залишилось 10 кілометрів до Драгобрату, тож їду далі. Це суровий маршрут, звісно. Не для слабих духів. Я себе сильним духом не відношу, просто їду. Но тут да, через не можу. Блін, якщо вверх, все, я кончусь. Позамерзали? Доброго дня. Місцеві попередили, що ближче до Драгобрату сьогодні ураганний вітер. Вітер де? Страшний який. Єгипетська сила. Тільки спросив, де вітер. Труганчик. Такой, что я думал, что я улечу. Мне осталось вот чуть-чуть до тепла и мяса, и хостел,
не осталось вот немного. Закінчується найскладніша частина веломаршруту. Якщо ви знайдете в собі сили проїхати також через цю локацію, то не пожалкуєте. А мене внизу чекає теплий душ та хостел.